Ну, а тепер про те, чим цей день в історії запам'ятався. Які важливі події відбувалися попередніми роками. Дивимося. Листопада 1708 року гетьман Іван Мазепа остаточно повернувся спиною до Москви і завдав справжнього ляпаса московському цареві Петру І, ставши на бік шведів. Слідом за Мазепою до військ шведського короля Карла XII пристало зо 3000 козаків та військо Запорізьке. У відповідь на таке зухвальство Петро І влаштував сумнозвісну батуринську різанину. Матір сучасної фізики. 7 листопада 1867 року народилася Марія Склодовська-Кюрі, польсько-французька науковиця, лауреатка Нобелівських премій з фізики та хімії, дружина П'єра Кюрі. Радіоактивне подружжя відкрило світові полоній і радій. Після смерті чоловіка Марія стала першою жінкою-професоркою Сорбонни і під кінець життя – жертвою власного винаходу. Жінка теж людина. У 1967 році гендерна нерівність процвітала. Побороти це взялися в ООН. І 7 листопада Генеральна асамблея ухвалила декларацію про ліквідацію дискримінації жінок. Документ, серед іншого, встановлює рівні права чоловіків та жінок на освіту, майно та участь у виборах. Закликає викоренити усі дискримінаційні традиції. Щоправда, носить рекомендаційний характер. Ні, радянським святам сказала у 1990 році Львівська облрада народних депутатів і уперше скасувала вихідні 7-8 листопада. Тож відтоді львів'яни гордо йшли на роботу на противагу решті мешканців радянської України, яка відпочивала на честь жовтневої революції. І того ж дня 1990 року в Києві українські студенти зірвали військовий парад на Хрещатику на честь жовтневої революції, заявивши, що не пустять танки головною вулицею столиці.